Параграф 23. Наука та освіта на українських землях зародження системи освіти на українських землях. Головною умовою для розвитку людства є передання знань і вмінь від попереднього покоління наступному. Цей процес називають освітою, за привісної доби знання і вміння передавали переважно усно або власним прикладом. Після появи системи письма з'явилася можливість навчати значно більшу частину суспільства та надавати людям більш ґрунтовні знання. Поштовхом для заснування шкіл у Київській державі стало хрещення князя Володимира Великого. Саме він у 989 році заснував першу школу, а за часів Ярослава Мудрого центром освіти і наукових знань став Софіївський собор, де переписували книги, та існувала велика бібліотека. Згодом освітніми і науковими центрами на українських землях стали монастирі, серед яких виділялася Києво Печерська лавра. Тривалий час освітою була охоплена незначна частина населення, не існувало обов'язку і права навчатися. У 15-16 століттях у Європі зростав інтерес до наукових знань і освіти. Цьому сприяло винайдення книгодрукування, що зробило здобуття знань більш доступним. Українці не залишилися осторонь цього процесу. За відсутності вищих навчальних закладів на українських землях вони активно шукали способи, щоб навчатися в університетах Європи. Серед вихідців з українських земель найбільшої слави набув Юрій Дрогобич Котермак, який був ректором Болонського і професором Краківського університету. Університети і наука у 16-18 століттях на українських землях почали виникати навчальні заклади, які запозичили систему середньої освіти, що існувала в європейських країнах. Єдиною їхньою суттєвою відмінністю було те, що навчання в них велося трьома мовами: руською, українською, грецькою і латиною. Перша – Така школа була заснована в 1576 році в острозі князем Костянтином Василем Острозьким. У ті часи її називали академією. Одним із випускників цієї академії був Конашевич Сагайдачний. Першим вищим навчальним закладом, що виник на українських землях, вважають Києво-Могилянський колегіум із 1701 року академія, заснований митрополитом Петром Могилою в 1632 році. Його випускники стали основою прошарку освічених людей у багатьох країнах Східної Європи. Зокрема, у XVII столітті майже всі вчителі московській державі були його випускниками. Колегіум також став потужним науковим центром, де розвивалися медицина, філософія, математика, природничі науки тощо. За часів козацької доби рівень освіченості населення порівняно з іншими державами був дуже високим. Так, на території Гетьманщини на тисячу дітей. Припадала одна школа. Більшість шкіл населення утримувало на власні кошти. У дев'ятому столітті загальний рівень освіченості населення почав різко знижуватися. Це було зумовлено перебуванням більшості населення у кріпостній залежності від панів і злиднями. Лише із середини 19 століття стали помітними деякі позитивні зрушення. Як у Російській, так і в Австро-Угорській імперії влада намагалася провести освітні реформи, які б створили умови для широкого охоплення людей освітою. Однак, незважаючи на це, більша частина населення не мала можливості здобути освіту, особливо рідною мовою. У той самий час зростала потреба у високоосвічених спеціалістах. А на українських землях почала розвиватися мережа вищих навчальних закладів. Так на початку 20 століття на українських землях у складі Російської імперії функціонувало три університети: Харківський, Київський та Одеський, а також десятки інститутів. На західноукраїнських землях діяли Львівські і Чернівецькі університети. Університети були не лише закладами освіти і розвитку науки, але і важливими центрами національного відродження українців. У ХХ столітті, всупереч усіляким нагараздам і трагедіям, система освіти на українських землях стрімко розвивалася. Зараз у нашій державі майже 100% людей грамотні, а за рівнем освіченості Україна перебуває серед провідних держав світу. Охоплення значної частини населення освітою є важливою основою для розвитку науки. Зараз вплив науки на людину, суспільство, навколишній світ настільки разюче і грандіозне, що життя за сучасних умов без науки уявити неможливо. Усі речі, що нас оточують, з'явилися завдяки опануванню людством наукових знань у сучасному світі. Під наукою розуміють ту частину діяльності суспільства, яка спрямована на здобуття нових знань про навколишній світ, завдяки розумінню процесів, що в ньому відбуваються. Як і освіта, наука на українських землях пройшла тривалий шлях розвитку і має вагомі здобутки, завдяки українським вченим і винахідникам, було здійснено чимало відкриттів, які стали надбанням людства.